Дамаск готує наступ на Алеппо за підтримки Ірану і бойовиків руху Хезболла, повідомляє Рейтер. Для участі в наземній операції в Сирію вже прибули тисячі іранських солдатів. За даними агенції, російська авіація буде підтримувати наступ з повітря. Раніше терористичне угрупування «Ісламська держава» оголосило джихад одночасно Росії і США. У середу пройдуть консультації між Москвою і Вашингтоном з метою уникнути можливих конфліктів у сирійському повітряному просторі. Напередодні бойові літаки США і Росії зблизилися в цьому регіоні на відстань видимості. В Україні 14 жовтня святкують нове державне свято. З нагоди Дня захисника України президент Петро Порошенко в Києві відкрив виставку української новітньої військової техніки і стрілецької зброї. Гіларі Клінтон на перших теледебатах кандидатів у президенти США від демократів закріпила за собою статус фаворитки у внутрішньопартійній боротьбі. Згідно з опитуваннями, її рейтинг склав 43%. У своєму виступі Клінтон закликала зупинити агресію Росії в Сирії. Поліція Ізраїлю в середу почала встановлювати блокпости в арабських кварталах Єрусалиму. Напередодні Кабінет безпеки Ізраїлю дозволив правоохоронцям блокувати ці райони. За даними влади, з початку жовтня в Ізраїлі сталося понад 20 терактів. Уродженець Ямайки Марлон Джеймс удостоєний Букерівської премії за роман про Боба Марлі. Роман «Коротка історія семи вбивств» описує замах на знаменитого співака регі, що стався у 1976 році.